Пісня 14. Дієва облуда. Хоч пив старий Нестір, та не пропив крику, і живо промовив до Асклепієнка: «Що то з того буде, дивний Махавоне? Бо крики молодців ростуть коло суден. Сидиш ти у мене, та пий вино чорне. Тобі Екамида купелю нагріє, і порох кривавий на тобі обмиє, а я на годинку вийду, початую». І взяв щит з собою сина Трасимида. Щит мідяний, дивний, він був у наміті, бо син його вийшов із батьковим щитом. Взяв ратище сильне, заковане міддю, і став край наміту, і лихо побачив. Ахеї втікали, сильнії трояни із тилу їх гнали, стіна провалилась. Як море чорніє хвилею глухою, коли подув чує великого вітру, і поти чорніє, і не хилитнеться, аж поки ододіє вітер не повіє, так і старий Нестір думає й гадає, чи йому спішити до кінних Данаїв, чи до Атрієнка, царя Гамемнона, і лучше здалося піти до Трієнка. А там одні других били, побивали, і мідь на їх тілі кріпка ядренчала, от ратищів довгих та мечів двобоких. Несторуй попались славні отамани, Одиссей, Тидієнко і цар Атрієнко, вони йшли до суден, підбиті її міддю. А судна їх були далеко від бою, на березі моря, а первії судна стояли на полі і стіни впирали. Бо берег широкий не міг усіх суден разом помістити, стало тісно людям. Так вони рядами судна й постягали, по цілій затоці, що в викутках була. Вони чули крики, ратища побрали і йшли удвох разом, і серце в'ялили, і тільки зустріли Нестора старого, серце іще тяжче в грудях защеміло, і цар Атрієнко до його промовив: «Несторе Нільєнку, ахейська я славо! Що ж ти бійку кинув та пішов до суден, коли б вражий Ектор не виконав того, що колись на раді хвалився троянам, що він до Ільйону не перше прибуде, як судна попалить та нас поубиває?» Так він похвалявся: «Так воно і буде! Лихо ж моє тяжке! Знати всі Ахеї разом із Ахіллом на мене озлились і не хотять битись коло суден чорних!» Аж до його мовив Нестір Геренійський: «Та не то, що буде, а вже воно сталося, і сам тій гримучий того не одмінить, бо стіна, що мала заслоною бути, для нас і для суден уже повалилась. Вороги край суден сильно стали битись, і як не дивися, а вже не пізнаєш, куди стали бігти збитії Ахеї. Така стала бійка, такі крики встали. Подумаймо ж разом, що маємо чинити. На бійку йти нам якось не пристало, бо ніяк на бійці підбитому битись». Аж до його мовив Гамемнон володар: «Та коли вже стали коло суден битись, і нас не закрили ні рови, ні стіни, що ми будували і мали надію, що буде заслона для нас і для суден, так видно, так мило предвічному дію, щоб тут на чужині згинули Ахеї. Зразу він ні слова помагав Данаям, а тепер троянів як богів підносить, а в нас одіймає і руки, і силу. Так от що я кажу, послухайте, люди, візьмімо ми судна, що первії к морю, та всі і стягнімо на тихеє море, поставмо на котви, поки ніч наступить, поки не залишать битися трояни. Тоді і всі судна зведемо на море. Не стид утікати й посеред ночі, лучше лихо збути, ніж його набути». Аж до його грізно Одиссей озвався: «Атрієнку хирний, та що ж бо ти мовив? Та тобі пристало в зайців царювати, а не нами рядить, бо нам дій із малку аж до кінця віку судив не кидати кривавого бою, поки не поляжем. Чи вже ж ти помислив покинути Трою, де ми стільки лиха та муки прийняли? Змовкни, щоб Ахеї того не почули, чого муж хоробрий ніколи не скаже, як тільки він судить по розуму добрім. Хоч би він і цар був, і мав стільки люду, скільки сам ти маєш хоробрих Ахеїв. Я все зневажаю, що ти тепер мовив. Кажеш, серед бою та тяжкого крику весельні судна волокти на море, щоб швидше трояни свого доконали, а ми запропали.
Пічнім тільки суд наволокте на море, ахеї не встоять, оглянуться тільки і бійку покинуть. І так твоя рада тільки їх погубить. До його і мовив Гамемнон володар: «Уразив ти тяжко мене, Одиссею, но я проти волі не веду ахеїв, щоб вони тягнули кораблі на море. Нехай же хто другий із нових чи давніх лучеє, що скаже, і я буду радий». Аж до них промовив Дивомед Хоробрий: «Кого ж вам шукати? Послухайте тільки, то й я вас пораджу. Нічого судити, що я меже вами далеко молодший. Здається, і я мав хорошого батька, Тидія, що в хтивах землею покрито. Було у Перехтія три сини хоробрих, і жили в Плевроні та у Калідоні, Аргії та Мелас був, а третій був Іней. Мого батька батько, він був найхрабріший, і там і остався. А батько по волі всіх богів і дія поплив у Аргею, взяв дочку Адриста і став пишно жити у пишному домі. Много в його було родючого поля, много садів було і овець немало, і колі був перший з ахейського люду, вам відомо сеє. Знаючи ж тепера, якого я роду, не цурайтесь ради, якою я скажу, хоч ми й підбиті, а в поле ходімо. Там ми собі станем здалеку від стрілів, щоб часом на рану рани не схопити, та й будемо другим духу додавати, бо много охляло, перестало битись». Мовив, і всі разом послухали ради, і всі пішли разом ослід Отрієнка. Но й землетряс сильний чатував недарма, а й сам навернувся в постаті старечій, взяв Агамемнона за правою руку і до його мовив бистрими словами: «Тепер, Атрієнку, Ахілло радіє, дивлячись на гибель та побіг ахеїв. Нема в його серці жалю ані крихти. Зате ж він і згине, Бог його скарає. Не всі ж і на тебе боги обізлились. Може, незабаром і вражі трояни куряву підіймуть, і ти сам побачиш, як вони до міста вдарять однамітів». І тяжко гукнув він, погнавшися полем: «Якби 9000 або 10000 війська закричало, заводячи бійку!» Такий гук віддався з грудей землетряса і кожному в серце дав велику силу: «Не втомимо битись, сильно воюватись!» Поглянула й Іра з золотого крісла, з самої вершини Божого Олімпу, і зараз пізнала Дівера та брата на славній бійці і серцем зраділа. Заглянула й Дія на самій вершині поточної Іди і серцем смутилась, а далі помалу стала розважати, як сильного Дія із розуму звести. І її та думка лучшою здалася, щоб хороше убратись і піти на Іду. І тільки він схоче прилягти, обнятись, її псон наслати тихий та солодкий на його повіки та мислі премудрі, і пішла у терем, що син її Іхвест збудував для неї і двері повісив з замком потаємним, щоб боги не знали. І війшла у терем, засунула двері, дивоводою спершу із дивного тіла всю нечисть обмила, потім намастилась оливою тою, що пахла на диво, що от її руху в дієвих будинках розходився запах по землі і небу. Намастивши тіло, розчесала косу, і руками живо от самого чола в заплітки заплела ясні та хороші. Узяла на себе пахучу сорочку, що її Ахтина шила й вишивала, затягнула груди золотими гудзями, стан оперезала поясом стокитях, завісила вуха славними ковтками, три підвіси ясних, і все чарувало. Тоді вона взяла тонкую намітку, хорошу та білу, мов ясне є сонце, повзувала ноги в виступці хороші, і так кругом себе, усе впорядивши, вийшла із терему, покликала в роду і одалю других до неї сказала: «Послухаєш, доню, що я тобі скажу? Чи, може, одмовиш гнівна, що я в бійках була за данаїв, а ти за троянів?» Аж до неї й каже дія дочка врода: «Пресвітла я Іро, кронова я дочко, кажи мені сміло, все для тебе вчиню, що я тільки в силі для тебе вчинити». Тогді хитра Іра до її і каже:
Та й же тих любощів та тої принади, що ти зводиш ними смертних і безсмертних. Бо я, бач, пустилась аж на кінець світу к батьку океану та к матері Тихті, що мене в світлицях своїх згодували, однявши одреї, саме як дій Крона загнав аж під землю та під мертве море. До них я й пустилась, щоб їх замирити, бо довго вони вже не знають постелі, ні милих любощів, а все тільки зляться, коли я словами гнів їх заговорю і покличу в постіль звідати любощів. Я вічно їм буду і мила, і люба. А мила я врода її і сказала: «Не слід, не годиться тебе не послухати, коли ж ти так з дієм сильним спочиваєш». Сказала і на грудях пояс розв'язала. Пояс прехороший, де всі чари були: любощі, принада і тихая мова, що й самих розумних із розуму зводить. В руки її дала і слово сказала: «Ото тобі й пояс, в пазуху вложи лиш, і все тобі буде. З ним ти не одійдеш, поки не дістанеш, що на мислі мала». І на її мову Іра усміхнулась, і з усміхом пояс в пазуху вложила, і дієва дочка вернулась додому. А Іра погналась з вершини Олімпу, перебігла Піру і славну Імахту. Пролетіла гори хтрицькі снігові її, найвищі вишини, і землі не сягала. Зійшла із Ахтуну на хвильнеє море і вийшла на Лімен, хтоантове місто. Зустрінула Сона, смертиного брата, і взяла за руку і стала казати: «Соне, володарю смертних і безсмертних, як ти мене слухав, так іще послухай. Зате я завсігди буду тобі вдячна. Приспи мені ясні дієві очі. Як я тільки ляжу з дієм на любощі, зате в мене маєш крісло золотеє, його тобі зробить і хвест кривоногий, і під кріслом буде така я підніжка, де кластимеш ноги на учтах веселих». Аж Сон найсолодший до неї і мовив: «Присвітла я Іро, кроновоя дочко, та всіх віковічних міг би я приспати, приспав би і хвилі річки океану, що всьому початок од його почався. Додія ж кроненка, і ходить не смів би, і не присипляв би, як він не покликав. Вже твоя намова раз мене навчила. Тогді, як з Ільйону плив син один діїв, трою звоювавши, я й тогді приспав був величного дія, солодко розлившись. А ти в своїм серці замислила злеє, подула на море сильними вітрами і того занесла до виспи Коону. І дій розбудився, і тяжко озлився. Всім богам дісталось, прийшло і до мене. І він мене з неба кинув би у море, якби ніч цариця не порятувала. Я до неї вдався, і той перезлився, бо боявся ночі образу вчинити. А тепер ти знову мене підмовляєш». До нього й сказала окатая Іра: «Та що тобі, Соне, думати про теє? Чи вже ж за троянів так дій буде злиться, як за свого сина злився Іраклія? Ходи, я найкращу дам тобі хариту, і вона край боку положиться твого, оту пазіхею, що так тобі люба». І зрадів Сон милий, і до неї мовив: «Коли так, клянися ж джерелами стигу, одною рукою за землю візьмися, другою за море, щоб свідками були всі боги безсмертні, що навколо Крона, що мені найкращу оддаси хариту, оту пазіхею, що так мені люба». Послухала Сона Іра білоплеча і тяжко поклялась усіма богами, що в Тартарах ходять і звуться титани. І тільки поклялась і заприсягнула, зараз вони з Лімну та Імберу знялись і тихим повітрям разом полетіли, прибули до Іди, а далі й до Лекту, і море минули, пішли понад землю, і вершина лісу од ніг затряслася. І Сон залишився, щоби не попасти з дієві на очі, виліз на ялину, що росла на Іді до самого неба. І там заховався між густії віти, у постаті птахи, що вона в безсмертних Халкідою зветься, а в людей Кімліда. А Іра взлетіла на Гар-Гар високий, ідину вершину, до хмарного дія. Глянув дій, і стома так його обняла,
як тогді, коли він спершу полюбився і з нею обнявся, де батьків не було. І став коло неї і почав питати: «Чого ж бо ти, Іро, пішки із Олімпу? Коней і теліжки з собою немає». А хитрая Іра до його казала: «Та я, бач, пустилась аж на кінець світу, к батьку океану, та к матері Тихті, що мене в світлицях своїх згодували. До них я й пустилась, щоб їх замирити, бо довго вони вже не знають постелі, ні милих любощів, а все тільки зляться. Я в мене і коні внизу коло Іди, ними я й поїду по воді й по суші, а оце з Олімпу я прийшла до тебе, щоб ти не гнівився, що ніби я ходжу без відома твого в гості к океану». Аж дій хмарозброєць до неї і мовив: «Туди, моя Іро, і послі ти підеш. А тепер ми лучше ляжем на милощі, бо ні до богині, ні до молодиці ніколи так серце моє не палало, ні до Іксіони, що мені родила сина Перехтоя, рівного з богами, ані до Данаї Акресіонівни, що мені родила храброго Персія, ні до Хвініківни, милої дівчини, що мені родила Мінайра Даманхта, ні до Алкіміни, хоч ся Іраклія мені породила, а та Діоніса на людську радість. Та я й до Димитри не палав ніколи, не палав до Літи, і до тебе самої, як тепер палаю з тобою обнятись». Аж хитрая Іра мовила до його: «Злючий кронієнку, та що ж бо ти кажеш? Чи вже ж захотів ти вдатись до милощів на вершині Іди, де все кругом видно? А що, як з богів хто нас тут і побачить, та й богам на небі усе перекаже? Тоді й до будинку твого не покажусь, із постелі вставши, бо встид мені буде. А коли ти хочеш і так тобі мило, єсть у мене терем, що збудував Іхвест, і кріпкі двері зробив на засовах. Туди і підемо, коли спати хочеш». Аж дій хмароборець до неї промовив: «Іро, не побачать ні боги, ні люди. Я пущу такі хмари золотії, що нас не загляне і саме сонце, що й воно видюче звидіти не зможе». Промовив Кроненко й обняв її сильно, і земля під ними квіти розпустила, рясне латаччя, шапран і якінхти, красні там якії, разом розпустила. Вони положились, хмара їх укрила і стала кропити ясною росою. Спочив старий батько на горі Гаргарій, у сні та в милощах коло своєї жінки, а сон побіг живо до суден ахейських передати звістку богу землетрясу. Він став коло його і живо промовив: «Порятуй Данаїв та подай їм слави, хоч тую годину, поки дій дрімає, бо я кругом його наслав без пробуддя, а Іра підбила лягти на малощі». Промовив і знову полетів додому, а той іще лучше помагав Данаїв, ходив попереду і гукав до війська: «Чи вже ж ми Аргеї Ектору позволим, щоб він забрав судна і слави набрався? Та він через те так каже і хвалиться, що храбрий Ахілло злиться коло суден. Но нам і Ахілла не дуже потреба, коли ми всі станем один за другого. Послухайте ж, милі, що я вам пораджу. Забираймо щити великі й малі, кладімо на чола кріпкі й шоломи, забираймо в руки ратища найбільші, та живо ходімо. Я сам поведу вас. Не вистоїть Ектор, дарма що одважний. Легенького щита сильний дасть слабому, а в слабого візьме собі щит великий». І всі теє вчули й послухали ради. Гетьмани підбиті, Одиссей, Тид'єнко і цар Атрієнко, і ті поряджали, ходили по війську і збрую міняли. Кріпкую брав кріпкий, а слабий слабую. І коли всі міддю ясною покрились, тогді і пустились. Посидій передвів, і меч прездоровий в руках був у нього, як блискавка ясний. Не було і сили стати против його, страхом обгортало. А тим часом Ектор поряджав троянів, і бійку страшенну на полі підняли Посидій старечий і Ектор могучий. Один от троянів, другий от аргеїв. І хлюпнуло море к суднам та намітам, і збіглись аргеї з криком превеликим,
тане так та хвиля реве берегами, коли її з моря бурій видуває. Не так і вогонь той полум'ям тріскоче, коли ліс палає на горних вершинах. Та не так і вітер виє по діброві, коли він по ній сильно забушує, як тогді кричали трояни й ахеї, кидаючись з криком один на другого. І Ектор Аянта первого ударив, коли він підходив і не промахнувся, і влучив у груди в два ремені разом, що один от щита, другий от меча був, і не пробив тіла. Обізлився Ектор, що рати ще дарма із рук полетіло, і став отступати, тікаючи смерті. Аж Теламоненко схопив каменюгу із тих, що ахейські судна підпирали, та що так валялись, кинув поверх щиту і вдарив у груди край самої шиї, і камінь далеко м'ячем покотився, як дієвим громом збитий дуб валиться, і сморід сірчистий із нього виходить, і йде по дорожній, гляней каменіє, бо дієві громи – біда для смертенних. Так і Ектор гримнув, ратище упало, його щит та шолом на груди звалився, і мідна язбруя на нім забрящала. І з криком ахейці кинулись до його, бо думали взяти, і стріли кидали, та ніхто не здужав храброго дойняти, бо край його стали самі найхрабріші, там і Полідам був, Еней і Агінор, Сарпідон Лікійський і Главко Хоробрий. Усі вони дбали, щити кругом його випуклі держали, а вірна дружина на руки підняла, однесла до коней, що позаду бійки бистрії стояли, в славній теліжці з погоничем добрим, і коні слабого до міста повезли, і тільки до броду широкої річки до Ксанхту прибули, що дій його сплодив, зараз його зняли, на землю поклали, бризнули водою, і відкрив він очі. І став на коліна та кашлянув кров'ю, і знов повалився, і ясні очі темна ніч покрила, бо удар був тяжкий. Глянули аргеї, що Ектор далеко, і знову наперли тяжко на троянів, а Янт Оїленко погнався далеко і ратищем острим вдарив у Сатнія, того Інопенка, що його русалка річна породила, пастуху Інопу коло Сатнієнту. Його в здуховини вдарив Оїленко, і він повалився. І край його разом трояни й данаї бійку розпочали. Месником за його вийшов Полідамант. Він Прохтоїнора в праве рам'я влучив, і ратище рам'я пробило на виліт. Впав він і рукою землі охопився. Тогді Полідамант і почав гукати: «Ні либонь не скажуть, що у Панхтонея ратище даремне із рук полетіло, бо хтось із аргеїв прийняв його тілом, щоби ці покмати до неведа йдучи». Тяжко теє було слухати аргеям, та тяжче ж Аянту Теламонієнку, бо той і найближче упав коло його. Він живо прицілив ратищем блискучим, Полідамант набік і смерті вхилився. А боги всудили на смерть Архелоха, Антинорієнка, він його ударив в останню дзвінку, де сходяться разом голова та шия, протяв обі жили, і голова, і губи, і ніс його перше вдарився об землю, ніж його коліна. Тогді й Аянт крикнув до Полімаданта: «Скажи ж, Полідаме, по щирій правді, чи сього доволі за Прохтоїнора? А видно, не простий, не простого й роду, либонь чи не брат він рідний Антинора, або його щадок, бо тяжко подібний». І він добре відав: «Жаль троя нам стало, а Камас і вдарив промаха з віотів і убив над братом, як той волік трупа». Тоді й Акамаст став голосно гукати: «Стрілюги аргейські, похвальці неситі! Знати не одним нам і клопіт і горе, часами погибель і на вас находить. Гляньте, як промах спить од ратища мого, і брат мій недовго виглядав от плати. Щаслив чоловік той, що в себе в будинках зоставляє брата месника по собі». Жаль було аргеям слухати про теє. Більше ж Пенелію, він на Акаманта зразу напустився, Акамант не встояв. І той Ільйонія за його ударив, сина от Хорванта,
що до його ермій був дуже прихильним і давав багатство. Одного і мав він цього Ільйонія, та той його вдарив по самому оці, і ратищем око в потилицю вийшло, і він сів на землю, руки розпустивши, аж той мечем острим замахнув по шиї, і голова спала, і шолом із нього, а ратище в оці все таки стриміло, і схопив Пенелій, мов маківку шию, показав троянам і, хвалячись, мовив: «Скажіте, трояни, його батьку й ненці, нехай там оплачуть сина Ільйонія. Ну й жінка Промаха, але Гіноренка, не вийде на зустріч свому чоловіку, як ахеї з Трої попливуть додому». Мовив, і трояни страхом понялися, і кожний став думать, де йому втікати. «Та скажіте ж ви вже, олімпські співи, хто з ахеїв перший мав добич криваву, як землетряс сильний бійку пересилив? Аянт Таламонів первий побив Ірта, Іртового сина отамана Мізів. Антилох упорав Хвалька і Мермера, а Мірівон Мора і Іппотіона, Тевкер Прохтоона та ще Перехвіта. А цар Атрієнко вбив і Перенора, він його на виліт ратищем ударив, в самі з духовини, і дух з нього вийшов разом через рану, і тьма очі вкрила. Найбільше ж побив їх Аянт Оїленко, бо вже до погоні лучого не було, як дій, коли страхом на ворога кидав».